центральна частина міста Харкова, ракетний удар попередньо «Іскандер», відповідно балістика, постраждали десятки житлових будинків, адміністративні будівлі, зруйновані десятки цивільних автомобілів. Далі наші підрозділи ДСНС, Національна поліція працюють на місці щодо ліквідації наслідків. Ми були в магазині продуктовому, ну, у нас вивалився потолок підвісний. І як по емоції, ну, зашкалює, вон руки трусяться до сих. Тому що, ну, дуже страшно. Третій прильот за останні два місяці. Тобто перший прильот був на гаєтажку, другий був прильот в угол дома. Дякуємося. Слава Богу, цілий, живий, здоровий. Україна понад усе.